Михайло Гордійчук – підприємець другої групи. В бізнесі 25 років. Торгує на Хмельницькому ринку господарськими товарами. Каже, його категорія підпадає під введення касового апарату, але він досі його не придбав. Для того, щоб вводити ці касові апарати, треба відповідні умови. Це не для ринку, це для торгових приміщень може бути, але не для ринку. Підприємець говорить, якщо влада хоче встановлення касових апаратів, то й має їх обслуговувати. Сьогодні 200 підприємців зібралися під стінами обласної ради на акцію протесту, розповідає співорганізаторка акції Тетяна Слащук. І говорить про основні вимоги малого бізнесу до органів влади. Наші вимоги – ні фіскалізації, ні штрафом по ринковому нагляду і проти тарифів для бізнесу, які зараз дуже вбивчі. Тетяна Слащук говорить, після введення касових апаратів підприємці стикнулися з проблемами. Люди, які хотіли встановити безкоштовне РРО, воно в них не працює. Між іншим, на смартфонах безкоштовне РРО не працює. Приватний підприємець Юрій Ярина каже, платного касового апарату купувати не хоче. Якщо чесно розглядувати, це певна купка людей, яка виробляє касові апарати. Рішили сьогодні заробити. На приватних підприємцях, на ФОПа. Учасник акції Андрій Бай вийшов з третьої групи платників податків, аби не використовувати касовий апарат. Вам придуть листи щастя, де вам напишуть штрафи, причому вас не попередить ніхто. По закону вони не зобов'язані вас попереджати. Кінець року прийде, і вони вам випишуть і штраф, і пеню на штраф, і ви будете оскаржувати в судовому порядку. Головна перевага встановлення касових апаратів – це виведення економіки із тіні та захист прав споживачів, говорить докторка економічних наук, професорка Раїса Квасницька. Він отримує відповідний чек, електронний чек, в якому буде висвітлено його покупку. Що стосується продавців, вигідність в тому, що тут облік, легкість занесення операцій, які здійснюються по торгівлі в різні реєстри бухгалтерського обліку і так далі. Раїса Квасницька розповідає, через що, на її думку, частина підприємців є противниками касових апаратів. Вони, на жаль, бачать не зовсім правильно різні недоліки. І саме перше, це те, що йде це витрати. Вони чомусь, більшість, ті, хто не знають, вони одразу закупівлю касових апаратів, які є недешевими. Звичайно, альтернатива може бути це електронний РРО. Це перше. Друге, це те, що лякає, що якщо буде касовий апарат, будуть збільшені перевірки податкової. Планові перевірки не робити, а робити не планові. Ось це лякає. Лякає те, що потрібно навчитися, як працювати з цією програмою. Організатори акції підписали звернення з вимогами до президента України, голови Верховної Ради та до голови Хмельницької облдержадміністрації. За словами старшої інспекторки прес-служби патрульної поліції області Вікторії Тимощук, правоохоронці кількість учасників акції не рахували та порушень не фіксували. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.